Це залежить від ситуації на дошці від того матеріалу. Оскільки ви будували гінканмурі, то ви, мабуть, що? Теж перед цим щось робили, атакували, вірно? Ну, а якщо ви нічого не атакували, то відповідно... Вам кінець. Ну, це зрозуміло, ось. Ну, і маленьке ще зауваження. Знову ж таки. Так? Атака. У цей момент така атака. І фортеця стає, ну, жертва не спрацьовує, так? Принаймні локально. Жертва не спрацьовує, однак це залежить від того, чи є у вас слон, так? Бачите? Однак тепер така жертва, ваша фортеця консолідується. Ну, звісно, річ, це залежить від того, що на руках. Аліна, Владислав, Рома, ні. Є запитання? Ну, те ще раз повторюю, будь ласка. Ну, це я просто показую варіації. Ні, я також подумав, що буде, якщо в такій ситуації атакувати першу туру. Так, прошу, ось такий. Підійдіть, будь ласка, Владислав, покажіть. Ось я поки приберу. Тобто ще раз, ось така позиція. Так, прошу, показуйте. Ну, з перетворенням, так? Я відступлю. Далі. А якщо замість відступу атакувати? А як я атакувати? Ця тура захищена. Ось, тут жертва не спрацьовує, так? Яка жертва? Покажіть. Мені доводиться тільки, а золотий не б'є назад. Тоді я знаю. Все, окей. Ось. Так. Тоді я заплутався, вибачайте. І ось якщо, ну тобто, в цій формі можна піти на ось таке руйнування. Тобто жертвуємо, так? І підтягуємо туру сюди. А ось у такій формації, так, якщо стоїть така формація, замість ось такої форми стоїть ось така, так, що ця жертва вже не дає такого ефекту, вона слабкіша. Бачите? Ну і само собою, замість варіації гінканмурі, замість золотого генерала, так, у вас цілком може з'явитися сильний. Це теж варіація гінканмурі. Так. Отже, з базовими фортецями познайомилися, так? Спосіб атаки діагональний я показав. Ну, а тепер теорія мертва без практики, так? Ніщо. Тому невеличка кількість задачок для усіх. Від найпростіших до дещо складніших. Перед вами 6 задач. Можете їх виставляти на дошці або дивитися. Ну, я, мабуть, скину свої. Ось у вас просте. Задача номер 1. Я оцінив зірочками, на свій розсуд їх оцінив зірочками, як я вважаю. Звісно, річ, ви можете бути зі мною не згодні і вважати. Найпростішу задачу зірочкою, що вона ой, яка складна. Найскладніша задача, ой, легенько, я взагалі роздав з першого погляду. Так? Почнемо. Це ж не цуме, так? Ну, тобто. Задача. У перед цуме відповідає перед цуме існує ситуація, коли що передує цуме. Цумеро. Що таке? Ви можете зустріти слово цумеро. Цумеро – це ситуація, в якій, якщо суперник її ігнорує, і для нього існує послідовність, коли під час ходів він отримує матрицю. Форсовано. Отже, базова формація. Базова форма. Це легка задача для новачків. У нас серед них залишився Владислав. Ну і умовно новачком я можу вважати Аліну. Так? Давайте я вам допоможу. Решту його ми ігноруємо. Так, ось базова формація. У готи на руці король і золотий генерал.
Базова задача. Ну, власне, я її розібрав. Тому хід Гота, маючи на руках такий матеріал, зіграти найкращим чином. Це задача фактично для новачків, тому складність одна з інших. Хід Гота зіграти найкращим чином. Тобто ось ситуація. Слон стоїть, наприклад, тут, ну, ось тут стоїть, ось. Ну, я його виставив на полі 5-5, ну, тут я його виставлю як в задачі. Так. Підніміть руки, хто вже знає розсок. В тому числі з більш досвідчених. Так. Добре, бачу, а тепер хочу новачків почути. Базу, значить. У вас я впевнений. У вас є всі. Так, ну, Оксі. Міш. Да. Пише? Тільки якась смс-ка вилітала раніше. Нічого. Пише. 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 Так. Так. Ну, Аліна Владиславовна, готові показати ризик? Аня, ви піднімали руку, бачу, готові. Добре. Ну, Максим, ви вже рішили. Рішу, да. Вас не сумніву, так? Вас немає сумніву. Так, все, да. Так. Аліна, готові показати? Правильно. Ну, подсказка, как бы. Що буде найкращим варіантом за год? Тут. Голова цього короля. У вас в руках є кінь. У вас на руках є кінь і є золотий генерал. Так, Владислав, готові показати? Спробувати? Так, ну давайте, спробуйте ви на дошці. Прошу, попробуйте. Нічого страшного, якщо ошибетесь. Це не страшно. Ошибетесь. Итак, нужно шахами атакувати короля. Поставить йому бумагу. Попробуйте. Ну, король зіграє, да, і все збігає. Це варіант, це поставити королем. Правильно. Коль. Ну, це не цумає. Свічу за все. Тут нереально поставити прям цумає. Просто перший хід. Взяти второе золото. Цумає. Далі те саме. Якщо я відходжу сюди, вийшу ставлю. Так, ну, типу, повернутися до попередньої задачі. Далі ставити коня, бла-бла-бла. Абсолютно вірно. Подивіться. Плоска фортеця Міно, не встигли висунути пішака, і все. Куди б не відступив, наявний золотого генерала дає пряме сумнів. Відмінно, Аліна. Дякую. Так, наступна задача. Дещо складніша. Я їй поставив дві зірочки складності. Але, можливо, я навіть її надто слабко оцінив. Можливо. Тобто тут можуть бути повноцінні 3 або 4. Ось така задача. А у мене вопрос. А там шах кожен ход має бути? Ну, в першій задачі форсірований варіант виграша. Ну, а друга? Це ж не це має, так? Друга задача. Складність дві зірочки, але я, можливо, навіть мало постав тут повноцінні 3 або 4. На руці у вас тільки кінь. На руці у Готи тільки кінь. Щойно був виставлений пішак. Пішаком рушили, намагаючись підігнати слона.
Я поставив дві зірочки, але думаю, що тут повноцінні 3-4. Відразу скажу. Думаю, уже всі відчули, що прямого цуме тут не буде. Не вистачає матеріалу. Так, Ромео, готуйтеся. Хочу, щоб ще хтось підняв руку. Максим, вас бачу. Хто іще? Відразу скажу, відразу прямого суми тут немає. Слід зіграти найкращим чином за год. Оскільки на руках тільки кінь, на суми матеріалу не вистачає. На прямий суми. Однак атака відступити слоном буде малодушно. Думаю, всі здогадуються. Як же атакувати? Є? Ну, так. Бачу. Так. Аня? Поки думаєте. Владислав? Аліна? Рахуй. Конем. Так, ну, давайте ще хтось. Захват. Тут прийшло добити, будь ласка. Ну, кон. Чогось не вистачає. Ось, ти розраховуєш, що... Бачу, ви вже виглядали? Третє поцікавіше. Добре. Чогось не вистачає. Так. Ну? Ну, хто сміливий? Так. Ну, давайте. Рома. Даму вперед, а потім ви покажете правильний розсуд. Якщо він не покаже. Прошу. Конем сюди. Приміщення. І отримуємо саме ту фігуру, яка нам потрібна для сумерів. І потім наступним ходом сюди. Зауважте, що таке відкриття нас не рятує. Так? Ми притискаємо. Так? Далі. Блокуємо вихід, важливий хід, блокуємо вихід, не даємо втекти на відкритий простір. Ще один принцип атаки, атакуйте прямо плечо. І далі суми на цьому плечі. Тобто тут прямого суми немає, однак на атаці ми отримуємо той матеріал, який нам пізніше знадобиться для мати. Так? Ще раз. І ще раз. Повторю. Третє цікаво. У цій позиції атака. Атака конем. Що таке? Звужуємо простір, використовуючи слона. В центрі звужуємо простір короля. Життєвий простір. Так? У короля є, якщо король йде сюди, на край дошки, нам потрібна фігура, ось ця. Абсолютний центр. Згодні? Абсолютний центр, отримує фігуру, яка нам потрібна проти короля. Вірно? Як і в го, атака в центр получення очков. Это что? Атака в центр з получением очков, это что? Вот. Якщо вниз, то сам. Значить, го рулит. От. І далі. Якщо забирати цуме, якщо не забирати, отримуємо ще на атаці матеріал в центр. Не дай, блокуємо відступ. І далі наступним ходом будуть цуме. Зауваження. Слушне зауваження. А що буде, якщо король йде вниз? Ось сюди, правильно? Дуже слушне зауваження. Так? Там пешки ще нету, так? Ось. Слушне зауваження.
Рома, готовы показать? На секунду. Скролил вниз. Так, да. Сейчас. Шах. Шах, ось так сломим. Так? І потім, чим би не захистилися, використовуючи зв'язку, убиваємо. Правильно. Є і інший спосіб, якщо неможливо оголосити шах, наприклад, стоїть пішак. Так? Наприклад. Можна розглянути ось так, жепу, так? Використовуючи дефект срібного генерала. І золотий, і коня. Якщо так, мат. Якщо так, мат з іншої сторони. Усі побачили, так? Конкретно в даній позиції спрацьовує і шах. Ось такий. Тому я поставив, значить, дві зірочки складності, але схоже, що вона тягне на повноцінні три. Згодні? В кого є запитання по задачі? Чого третій розв'язав? Ми забуксував. Ну що, третя задача. Я виставляю. Третя задача. Слон. Так. Да, ну, конечно. Да, конечно. Так. Пу-пу-пу. Можешь это читать? Так. У вас на дошці з прошлої версії я виставлю більш повноцінно. Ось, коректна версія задачі. Щойно побачив у своїй же лекції помилку, сам же її виправив. Дієсно. Я теж помиляюся. Та ми дивилися, щось не виходить. Так. До речі, дуже добре, що ви дивилися і не виходить. Видно, хто працював з матеріалом. Відразу. Там, здається, на 4-9 срібний генерал. А, тут срібний генерал. Якщо срібний генерал, то задача виставлена коректно. Якщо за срібний. Це буде задача в наступних лекціях. Отже, варіація. Варіація міно. Як бачимо, це теж міно, тільки тут замість золотого генерала якось з'явився срібний, так? Варіація міно. У вас на руках кінь і слон. Ви здивуєтеся, однак тут буде атака. Так. Хто готовий? Я дві пішки тут ще нарисував. І тут ще два пішаки. Зауваження. Цілком слушно. Ось. А другий тут пішак чи спис? Пішак. Це пішаки. У нас на руки. Да. На руки год, кінь і слон. А слон. Завдання. Іде запис. Знову ж таки, хід. Год. Під верхньої сторони. Атакувати. Найкращим чином відіграти. Тут, як бачимо, вже фортеця Міногакой, однак. Зауваження, замість золота, тут з'явився срібний генерал. Ну, що могло відбутися, коли фортецю атакували? Зруйнували частину, а ви її вирішили відновити тим матеріалом, який отримали на руку. Після цього. Золотого не було, вставили срібний.
давай так. Так. Ну, бачу, Аліно. Хвалю за сміливість. Може, ще хтось хоче? Може, Владислав? Спробуйте? Володиком можна, але я ще не бачу розв'язку. Так. Ну, Рома, ви вже придумали? Аліно, ви впевнені в своїх силах? Ні, але мат поставлю. Я знаю. Ні, але мат поставлю. А, так? Ну, не знаю. Так, добре. Хто ще сміливий? Аня? Ні, мені показалось. Ну, я рішила пускати другі. Даніл? Думаю. А, ні, мені не показалось. Рома? Може. Вроді, да. Ну, на цьому не можна. Так. Є? Даніл. У мене немає. Немає. Відразу скажу. На пряме цумету теж не сподівайтеся. Однак, врятуватися королю не вдасться. Атака буде дуже жорсткою. Отримайте сильну позицію. Сильну атаку проти позиції короля. Прямого цумету теж не буде. О, Аня, прошу. Зараз я вспомню, що це почалося. Ну, може, давайте атаку на золото. Так. І знову ж так вийшло. Ну, думаю, ви вже всі навчені. Таке міно, атака з діагоналі, зв'язки слон-кінь працює. Так, якщо король виходить сюди, тоді там ми, опять же, на вот это поле, которое защищено у нас, кидаем этого. Да, он не может. А вот ты спускается вниз. Спускается вниз и... А, дальше я не смотрю. Сейчас. Так. Ладно, значит, нет. Непогано спроба. Кто еще хочет? Ну, я могу показать. О, давайте, Ром. Не-не, дальше просто если король спускается вниз, можно же... Так. Там. Не-не, нельзя. Ничего. Не могу. Ничего нельзя. Да, да. Я забыла. Так. Ну? А если слона в меньшем месте выставить? Владислав, прошу. Прошу, давайте сміливіше. Нічого, якщо помилитися. Ми навчаємося, це нормально. Тоді ми відступаємо і... А як вам... А цей слово? Ви ж його могли виставити. Якщо ви так хотіли. А може є кращий варіант все-таки? Ну, нічого, спробували. Ну, значит, ну. Надо не с коня начинать. Можешь с коня. Ну, давайте, Максим, прошу, ваш. Максим, ваш выход. Прошу, ваш выход. Покажи. И, если я иду по сюда, ось, ключевой хит, подивіться. Ви були близькі, коли поставили слона сюди, так? Однак на цьому полі краще отримати чисельну перевагу, так? Цей хід також дає шах, однак на цьому полі ми хочемо отримати перетворену слова. Зауважте, що срібний генерал, ми використовуємо слабкість срібного генерала. І тепер це все неминуча смерть. Тому, розраховуючи цей варіант, правильно. Сюди. Сторони, да. А що далі? Ну і тут здається. Однак з'ясовується, що цей же ж хід знову це без темпа, без шаху. Однак питання, як захистити це поле, з'ясовується, що взяття коня нічого не дає, а слон відсікає шлях відступу. Ця форма має спеціальну назву хіссі. Хіссі – неминуча смерть. Можеш сіл не... Так, є такий термін хісі. Хісі – це неминуча смерть, тобто коли королю, ну, тобто коли слона, що захищається, ще не під шахом король, однак захисту не існує. Тобто, як би він не зіграв наступним ходом, якщо він сам ставить мат, він його неминуче отримує. А, все. Зауваження, насправді, ну, це не абсолютно хісі, тобто все залежить від того, чи є щось на руках. Ну, наявність срібного генерала, наприклад, рятувала від прямого цуме, так?
Ну, тобто, це не абсолютно хісі, однак, очевидно, що це найжорсткіша атака і при відсутності захисту цього поля смерть неминуча. Зауважте, що взяття коня не рятує. Ось. Ну як? Є зауваження? Понятно? Зрозумілося. Так. Ви ж так казали, правильно? Да. Ну що ж. Складніша задача. Погралися з Міно, так? Тепер ката Міно. Тепер повноцінний стандартний ката Міно і з варіацією перебудови. На руках. А на руках. Так. Отже, як ви розумієте, це було таке собі міногакой, в якому золото піднялося вгору, так? Якимось чином золото виманили вгору. Що робити? Це, ці задачі я дав дві зірочки складнощі. Складності. Хід готе. На руках лише кінь. Завдання стандартне. Відіграти найсильніший варіант. Тут. Який тільки можливий. Максим, а вам я не дав такий? Ні. Ні? У мене є. А, у вас є. Є. Моя дошка. А, дошка. А, вам дошки не вистачило. Дати вам дошку? Ні, не потрібно. Добре. Можна вийти? Ну, тобто, якщо комусь, пора, то... 15-50. А, добре. Ну, якщо комусь пора, то нема питань. Може бути він. Але хто має час, бажання, прошу. Ось така задача. Ну, коли на заняттях або десь в зелену значна сума сьогодні, ви знаєте правила шах, шах, шах. Тут. Так, і на всяку випадок. Фотографуйте, зйомка дозволена. Фотографування дозволене. Це все. В принципі, все. Це все для вас. Так. Ну, ви вже бачили. Міногакой було зіпсоване рухом золота вгору. Витягнуто. Тобто золото якось було витягнуте вгору. Бо я думаю, всі розуміють, що ніхто не буде слоном під бою пішака зараз відступати. Ну, власне, це просто такий жирненький натяк. Що малодушно ніхто не буде автоматично відповідати. Інакше цієї задачі просто не стояло. Вірно? Ну, а як зіграти? Хто готовий? Ну, ви, Максим, згадуюсь, уже розв'язали. Хто готовий показати? Даніл? Так. Добре. Ще хто? Ну,
кажется, если я выйду, опять окажется, что все не так, как в голове. В голове у меня было красиво. Так. Ну, давай ты спробуй Данил показать, а я поднял вас на дождь. Хорошо. Если мы двигаем сюда, мы ее сюда или сюда уходим. Если мы сюда уходим, то просто бьем. Если перевод, не забывай. Ну, а если серебро убьем? Ну, тогда я не думаю. Ну что тогда? А это где сейчас? Это вот так, а здесь звук. Вот. Да, типа просто хорошо, если мы сходим в эту сторону. А вот если в эту сторону, ну, послушайте. Ну что, готовы показать? Так, все развязали? Все спробовали? А, ну все равно где? Только с переворота, не забывайте. Да. Ну что? Да. Ну что, Данил, прошу. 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 В принципі, так то саме. Так. Якщо я граю сюди, то так. І забираємо так. Що буде? Куди ми? Сюди. Якщо забираю тут, так? В такий спосіб, то з'ясовується, що золотий генерал, і тепер ми бачимо, чому зіпсований мій нагакой виявилося зіпсованим, так? Золотом я не знаю. Якщо ж, тому пробож ці варіанти, доходиться відступати в інший бік і далі, але далі після такого взяття наступний хід. Або взяття срібного, або золотий, не зрозуміло, як врятуватися від цього цуме. Взяття коня, що? Можна, так? Можна приграти суму. Абсолютно вірно. Так. Ну що, хто втомився, підніміть руки. Можемо продовжити. Наступного разу можемо ще дві задачки. Продовжуємо. Продовжуємо? Всіх є бажання, ніхто не втомився? І найстійкіше. Добре. Отже, з плоским міно, з міногакой, з плоским міно розібралися, так? Подивилися на більш високі фортеці і на способи їх атаки. Сьогодні лише зазирнемо, продовження буде в наступні рази. Наступна задача.